Війна приносить в життя дітей втрату, невизначеність, активізує страх та тривогу. Малеча втрачає звичну повсякденність та впорядкованість життя. Зазвичай відчуття безпеки та захищеності малюки шукають у своїх батьків, кажуть психологи. В якому емоційному стані перебуває дорослий, цей стан передається дитині. Тобто при спілкуванні з дітками потрібно бути спокійними, врівноваженими, потрібно бути виваженими. Як зазначає психологиня, діти з найменшого віку мають право знати, що відбувається у їхній країні. Тому говорити і розповідати потрібно. Але відповідальність дорослих – убезпечити їх від травматичного контенту. Ця інформація має подаватися дозовано і має подаватися відповідно до віку. Тобто, якщо це дошкільнятко або дитина молодшого шкільного віку, ми можемо пояснити, пояснити у вигляді казок, там, про коти горошка, ще якісь казки, що таке добро, що таке зло. Щоб трішки відволікати дітей від негативу, можна розказувати про роботу волонтерів, які надають підтримку усім, хто її потребує, або про те, що робить територіальна оборона. Корисно обговорювати наші перемоги і те, що в нас вистачить сил та ресурсів, щоб відбудувати країну. Натомість, як радить фахівець, не варто давати обіцянок, які важко буде виконати. Потрібно просто сказати, так, дійсно, от зараз є великі проблеми, зараз йде війна, також це можливі і ракетні обстріли, і вибухи, але наші воїни намагаються зробити все. Якщо там, наприклад, батько воює, то наш татко намагається нас захистити. Не потрібно замовчувати смерть близької людини, головне при цьому бути щирим і не зволікати. Дати можливість попрощатися з тою людиною, і якщо дитина буде сумувати, це є норма. Тобто дати оцю можливість відплакати, погорювати. І найголовніше у будь-якій ситуації – це тілесний контакт. Обіймати, цілувати, тримати за руку – це те, що допоможе дитині почуватися краще.